У головній госпітальній базі області щодня проводять до 100 операцій пораненим військовим, розповів генеральний директор медзакладу Сергій Риженко. Тут у реанімації після поранення і стабілізаційного пункту сапер Юрій з Вінниччини. Військовий втратив багато крові і має високу ампутацію лівої ноги. Зараз він готується до реабілітації в іншій лікарні, жартує та розповідає, як його підтримує родина. Подробиці у сюжеті моєї колеги-журналістки Ірини Стрижки. Вона перемотана в підлому діло. Військовий Юрій показує праву ногу. З осколками в ній він витягував важкопораненого побратима із нульових позицій на Бахмутському напрямку. Під час цього виходу їх прицільно обстріляли росіяни. І Юрію уламками наскрізь прошило вже ліву ногу. У мене осколки. Ну, були перше, у мене легке поранення було. А потім через два дні ми хотіли теж якби виносити середнього 300-го, з яким я залишився, тобто на других позиціях, як менш обстріляних. Ну, трошки пройшли і нас обстріляли. 4 метри сапог прилетів ззаді. Вже іскри пішли, і я сознання потеряв, і мене почали якби виносити. 2 кілометри виносили по посадкам. Спасибо побратимчикам, що винесли, і я вже тут. Ну, то, що мінус нога, звісно, нічого страшного. Відірвану кінцівку ампутували на стабілізаційному пункті. І потім у головній госпітальній базі області провели реампутацію. Підготували верхню третину стегна до майбутнього протезування. Вже примірюємо, як буде себе вести той протез. Це все треба робити, щоб ці мускули обов'язково працювали, щоб він в найближчий час одержав бажаний протез, який дозволить не тільки рухатись по кімнаті, а й вести активний образ життя. Головне, що син живий, каже його мама Ольга. 16 днів рідні не мали з ним зв'язку. І потім Юрій зателефонував вже з лікарні. Одразу попросив солодкого. Ласунчик, да, він любить снігерси і казав, що там, мамо, представляєш, ми ромашечкою, одна конфетка, ми втрьох ділилися. Не було, що там така ситуація була, каже, ромашка, і ми втрьох ділилися. Ну, щось сладке, бо перші дні не дозволяли. Дружина принесла теж і круасанів, і якби і попоїсти. А батько приніс снікерс, поставив за подушку. А від того забув, що він його забрав в холодильник, щоб не розставити, поставив в холодильник. Коли його їсти плануєте? Після вашої зйомки. І не тільки снікерс. Тепер Юрія очікує реабілітація і протезування. Потім планує або повернутися на роботу, або залишитися у війську. Та вже не сапером, а на іншій посаді. Бо, каже, треба підкріплення і допомога тим, хто зараз воює. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д1.